Мої вітання на Суспільному. Тема дня. В студії для вас працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Під час розчистки палацу Сангушків в Ізяславі від чагарників волонтери та члени місцевої громадської організації «Заслав'я» помітили відхилення східної опорної стіни північного корпусу будівлі. От чому руйнується історична пам'ятка, почуємо сьогодні у коментарях. А з нашим гостем поговоримо, чи є альтернатива державному фінансуванню історичних пам'яток історії, культури та архітектури. В нашій студії сьогодні Ігор Петраш, історик, краєзнавець, етнограф. Доброго дня. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. І от ви вже 7 років займаєтесь пам'яткоохоронною діяльністю. Такий досить серйозний термін. Також ви є керівником редакційно-видавничої групи по підготовці до написання тому зводу пам'яток культури у Хмельницькій області. Довга назва. От за цей час, поки ви працюєте, які тенденції щодо відновлення у цій пам'яткоохоронній діяльності взагалі спостерігаються? Що можете виділити? Знаєте, порівнюючи, скажімо, десь початку цього століття, в цьому відношенні є досить такі великі зрушення. Як приклад, можна навести реставрація, розкопки, дослідження. Це в місті Кам'янець-Подільський, Меджибожі, в Сатанові, в Самчиках. Тобто іде реконструкція, іде відновлення багатьох пам'яток історії та культури. Але це досить таки мала частка того, що треба відновлювати, що треба робити, тому що взагалі-то пам'яткоохоронна робота довгий час в нашій країні просто не велася. У період Радянського Союзу, ви пам'ятаєте, коли пам'ятки просто-напросто пристосовували до інших потреб. Ми знаємо, що, наприклад, у тих же Маліївцях в палаці розміщений санаторій, де діти лікуються від туберкульозу, хоча це і зберегло свій час пам'ятку. Був період, коли в церквах робили просто елеватори, і через це руйнувалися внутрішні фрески, зовнішні якісь елементи декору, що ці пам'ятки втрачали просто автентичність. Тому от те, що ми маємо, це якраз спадок нашої бездіяльності напротязі багатьох десятиліть, на досить таки тривалого періоду. А для того, щоб пам'ятка занепала, їй хватить декілька років просто до неї не дивитися, не ремонтувати, як кожний будинок. Якщо ще взяти пам'ятки археології, то, як правило, вони в більшості розорювалися кургани. Ми знаємо, скільки курганів, особливо фахівці-археологи, скільки курганів просто зникли. Вони зараз є на бумазі, а знайти їх вже неможливо, тому що розорені. Знищувалися глибокою оркою слої культурний шар Терпільської культури, Черніхівської культури, і все, що є на даний момент, воно в подальшому розорюється, нищиться. І, на жаль, великих, дуже великих зрушень нема. Хоча позитив в цьому не бачу. Але ті приклади, які ви назвали, як ви вважаєте, там йде робота за рахунок того, що це все ж таки туристичні об'єкти, окрім того, що історичні, чи тому, що там інші підходи? Ну, ведеться за рахунок того, що там все-таки туристичне. Відновлення палацу в Межибожі, скажімо, реставрація силами, можна сказати, силами заповідника в Самчиках, вони більше спрямовані на туриста, тому що, фактично, директорам приходиться придумувати можливості звернути на це увагу. Вони проводять масу заходів, вони акцентують на це увагу. І через це потихеньку наша обласна
рада надавати кошти для відновлення цих об'єктів. Далі, але це невеличкий такий, можна сказати, комплекс заходів, які потрібно проводити. Взагалі, тема пам'яткоохоронна, вона повинна прозвучати нарешті на рівні держави. У нас є закон, який не є, але у нас є закон про охорону пам'яток історії та культури, про охорону археологічної спадщини, але фактично він не виконується. У нас є відділ охорони пам'яток історії та культури Хмельницької області, але тим не менше цьому відділу фактично в них немає повноважень для того, щоб зберігати. Всі фактично вони займаються таке гасінням пожарів. А це не сприяє тому, що пам'ятка буде збережена. Якщо є такі випадки, коли пишеться управлінням культури припис про призупинення, подається, це вся процедура юридична, хто знайомий з нею, вимагає певного часу. За цей період можуть просто пам'ятку, якщо вона невелика, її просто змінити до неузнаваємості. Потім вже просто встановлювати вже немає що. До речі, майже це і стається от з цим палацом Сангушків, про який ми сьогодні починали говорити. Моя колега Наталя Сідова була на місці події і зібрала коментарі з цього приводу. А про це детальніше у наступному сюжеті. Це палац князів Сангушків в Ізяславі. З 1963 року він є пам'яткою архітектури національного значення. Тут два тижні тому були кущі по 2-3 метри, тобто такі, як зараз видно по коридорах палацу. Це все вирізалось, викосили, зачистили сміття. Це просто небайдужі люди, які бачать оголошення в соціальних мережах, передають один одному, збираються. Зазвичай на прибирання у нас збирається 5-10 людей. Після того, як 10 днів тому волонтери та усі ті, кому небайдужа доля палацу Сангушків, розчистили всередині палацу чагарники, вони побачили, що одна із стін замку похилилась. Ми проінформували відділ охорони пам'яток історії і культури в Хмельницькій області, дали лист на міську раду, що такий факт виявлено взагалі. За словами головного спеціаліста сектору культури Ізяславської районної державної адміністрації Інни Прокопівнюк, кошти на реконструкцію палацу Сангушків не виділялись 12 років. Останнє надходження було у 2006 році. З субвенції з державного бюджету на палац Сангушків було виділено 421 тисяча 700 гривень. Це було проведено попередні роботи, виготовлено топографічний план, проведено роботи по очистці території. Перші кроки ми почали робити в 2006 році, 2006-му. Зробили попередні роботи, зробив Київський інститут НДІ проєкт реконструкції. І на цьому, як то кажуть, стало все. По садибі трошки розчистили завали, тут обрізали бур'яни, оце все, що бачите, що волонтери робили, то практично кожен рік воно щось таке робиться, щоб очистити, щоб не дати руйнування. Коли стояло питання про створення історично-архітектурного заповідника, то Ізяславська міська рада вирішила взяти на позабалансовий облік пам'ятки національного значення. Обласним управлінням культури облдержадміністрації була виготовлена облікова документація. Тобто виготовлені картки, паспорти, проведене обстеження технічного стану цих споруд. І з міською радою були укладені охоронні договори. З 2012 року палац Сангушків перебуває на позабалансі із-за того, що немає оціночної вартості даного об'єкта. Для того, щоб провести оціночну вартість, треба було виготовити технічні паспорти. Це так само є великі гроші. Дякую.
До нас є звернення з відділу культури і Ізяславської райдержадміністрації щодо створення робочої групи. Буде виїзд, буквально на днях виїдемо з управління культури облдержадміністрації спеціалісти, з відділу охорони пам'яток, залучимо місцевих, громадськість в тому числі, проведемо детальне обстеження і відповідно будуть рекомендації міській владі. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови телефонами або у соцмережі Facebook. Пане Ігорі, от який ваш коментар буде? Ну, ситуацію із палацем я знаю вже давно. То я не раз там бував, не раз я там проводив екскурсії з людьми. Звичайно, там дуже гарне місце, природа вражає. Особливо мене завжди вражало. І так, я люблю захід сонця якраз біля цього палаца. Але насправді із пам'ятками в Ізяславі досить таки плачевна ситуація. Палац Сангушків руйнується вже давно. Відколи я з перших днів його бачив, я бачив ці всі зарослі, які там були. Насправді дякувати волонтерам, котрі долучаються до цього, тому що він би вже давно розвалився. Ви розумієте, наша земля плодородна, вона в будь-якому місці росте дерево, де можна тільки ростуть дерева. Ростуть дерева на арках, наверху, і корні пускаються, якраз архітектурні елементи цієї споруди. Тому чекати того, що вона буде валитися, це варто було. І дякувати Богу, що при такому аварійному стані ще, ну, щоб не було навіть цих якихось випадків, які де травмувалися. За словами головного спеціаліста сектору культури Ізяславської райради, вона там у сюжеті, ну, ми почули, що не виділялись коштів на протязі 12 років, і останні кошти були у 2006 році. А як же ж вберегти оцю культурно-історичну спадщину, якщо, ну, є отака нестача бюджетних коштів? Які ще можуть бути варіанти? Що от в Ізяславі сьогодні можуть зробити, до прикладу, громадські організації? Громадські організації, в принципі, долучаються до того, що вони прибирають цю територію. Вони не тільки прибирали ці палац Сангушків, там є фара, як вони називають, фарний костел, там вони теж розчистили. Там було, там дійсно було страшно, і його у свій час використовували як водонапірну башню. Вода ці стіни розлісувала цеглу, і там теж споруда може рушитися. Але взагалі вихід є, і в цьому відношенні у нас є такий досвід Польщі, яка залучала грантові гроші, які залучалися державні гроші. І ці державні, це до цієї проблеми підійти просто так неможливо. Тому що якщо взяти от локально Ізяслав, це досить таки потужний потенційно туристичний центр. Для того, щоб там варто відновити, хоча б, якщо не відновити, законсервувати ці пам'ятки, які є, щоб зберегти ту історію, щоб могти подати туристу нашому, не нашому, іноземцю оту історію, той дух цього регіону. А ця земля історією багата. Тому до цього треба підходити системно. Це не тільки відновлення пам'ятки, яка від того користь, якщо ми зараз відновимо пам'ятку, а через років 5 ми забудемо, вона далі буде руйнуватися. Нам потрібно, щоб ця пам'ятка приносила якусь користь, щоб вона туди приїжджала, на неї подивилися туристи, привозили гроші, щоб працювали заклади культури, музеї, це і заклади харчування, тобто вся інфраструктура. Для цього повинна пророблятися системно, пророблятися якийсь план заходів, який би от спонукав зберігати оцю. Але все ж таки, пане Ігорю, яким чином? От ви згадали за досвід Польщі, що вони на грантових коштах займалися природоохоронною діяльністю. А хто ці кошти має залучати?
Тобто це має бути державна структура, чи це можуть бути там і просто організації громадські? Хто цим мав би зайнятися в першу чергу? Чи може це місцеве самоврядування? Це тут одна організація не зможе це зробити. Це потрібно комплексно, якраз щоб це була, по-перше, з боку держави надавалися якісь кошти, щоб вигравали гранти, тому що однозначно громадські організації, органи місцевого самоврядування, хто б це не був, повинні комплексно вигравати на ту чи іншу програму, тому що за один раз сама от проекти реставрації, це буде коштувати, мабуть, десь 1,5–2 мільйона. Це для на наш час і для місцевого самоврядування це великі гроші. Тому бюджети, я дуже сумніваюся, що бюджет міста Ізяслава має такі гроші. Тому повинні залучатися, це повинні допомагати і депутати Верховної Ради, і громадські організації. Ми, наприклад, в рамках нашої громадської ініціативи «Поділля історії» виграли грант у Британської Ради для Меджибужа стосовно знакування. Для того, щоб це проведено було, для того, щоб легко можна було знайти не тільки саму фортецю, а інші об'єкти. Меджибіж набагато ширший і набагато глибший, а в основному відвідують тільки фортеці. Так само і тут. Тут потрібно, хто що може взяти, якусь частку, якась координація від міської ради повинна бути. Тобто, якщо я правильно вас зрозуміла, на кожному рівні хтось може зробити певну роботу, аби якимось чином, як мінімум, популяризувати, якщо не відновити, так? Так. Я хочу повернутися до Фейсбуку, в нас тут є дописувачі. Алла Самойленко дякує дуже волонтерам за те, що вона робить, бо любить цю туристичну місцину. Ізяслав, князь Сангушків, і пані Людмила Левицька пише, чому управління культури області не контролює виконання охоронних договорів з міською радою? І от цікаво, чи ви зможете якось прокоментувати це питання? Ну, це трошечки не моє питання. Я не можу сказати, як там, що. Але можна провести паралелі. От взаємодія взагалі є? От ви працюєте в пам'яткоохоронній діяльності. Взаємодія є там обласних, міських структур? Щоб от ми навіть дивились сюжет з Ізяслава, там представник управління говорив про те, що буде працювати комісія, вони напишуть там припис, дадуть рекомендації. А як далі вони будуть виконуватись, тут теж питання, якби ніхто не може проконтролювати. От яка ця взаємодія, вона є чи її нема? Вона фактично є, тому що все-таки вплив на управління культури районні, тепер уже територіальних громад є від управління культури. Є постійно відділ охорони пам'яток, моніторить це. Ну, якщо взяти по великому рахунку, всією областю у відділі охорони пам'яток займається 6 чоловік. Ви розумієте, що це непосильно бачити все і розуміти, тому повинні йти сигнали від активістів від органів місцевого самоврядування, однозначно, на місцях. Розумієте, ще є філософія, як би сказати, що в спеціалісти не завжди знайдете спеціаліста, який займається пам'яткоохоронною роботою на місці. В Хмельницькій області це одиниці. На ті райони, там Гродок, Волочиськ, Красилів, отак, ну там і ще, тобто такі, а більшість просто на це дивляться крізь пальці, тому вважається, що а що там, нехай собі буде. І так, от це таке байдуже ставлення до нашої пам'яті. То наші пам'ятники оцей от руйнує. Пане Ігорі, в нас буквально хвилина до кінця ефіру, але дуже ще хочу запитати. От за законом України пам'ятки можуть бути і у приватній власності. На вашу думку, приватні руки – це варіант? Як варіант, ну тут треба виробити механізм передачі.
Однозначно, у нас не може бути в пам'ятка археології тільки у приватній власності. Так. Архітектура може бути. Але те, що роблять інвестори, коли заплатили за це гроші, у нас був такий випадок, коли людині кажуть, що не потрібно робити, вибивати в пам'ятці двері. А він каже, що я за це заплатив гроші, я що хочу, я буду це робити. І так робив. Так, от таке відношення. І він каже, що він патріот, він тут виріс. Ні, це не патріот і не виріс. Це просто проста невихованість. Тому що працювати приходиться з різними людьми. І треба мати певні механізми, щоб це все призупиняти. А в нашій області взагалі були інвестиційні проекти, які б от були реалізовані і мали якийсь все ж таки успіх? Ви маєте на увазі приватні? Так. Да. Я такого не знаю. Я знаю, що за кошти обласного бюджету і так далі. Та єдине, що є такі невеличкі локальні, наприклад, в Зінькові такий є депутат обласної ради Левицький, який відновив, викупив хату і своїм коштом відновив підземелля. Це досить такі три рівні під землю, і воно так дає трошечки емоцій, коли заходиш туди, приїжджаєш. Який основний вклад громади має бути кожного з нас? Кожного з нас – це дбайливе відношення. Принаймні, знаєте, коли приїжджаєш і бачиш кучу сміття, який це туристичний об'єкт. У нас було в Маліївцях, недавно ми їздили в подорож, приїхали до водоспада. Ви можете побачити дуже багато фото цього водоспаду, дуже гарне все. А біля нього куча сміття, побиті бутилки. Ми просто взяли все, що ми могли, у нас було куди зібрати, ми зібрали, а побиті ми не змогли. Тому саме починаємо з себе. Наше відношення до пам'яток – це є саме основне. Дякую, пане Ігор. Дякую за те, що завітали сьогодні до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Вже завтра о 19:20 з новою темою дня зустрінемося у цій студії. На сьогодні все.